Ви чулі білоруську валенку? Ці відеться, що гіта наш народний інструмент. Могутний, чаровний гук. Да, що тут казати, такое треба слухати. Готове? Тоді знайомтеся. Сьогодні у нас ефір музикант, засновальник білоруського дударського клубу, майстер по виробу народних інструментів, нарешті дудар гурта «Тестаментум Тера» і Пава Юрась Панкевич. Юрась, добрий день, дякую вам велике, що ви до нас приїхали і розповісти про, напевно, самий сакральний музичний інструмент. Щиро кажучи, ось сидячи насупроти вас, уже відчуваю ніяку таку емоцію, ви ще навіть не почали грати. Ну, але давайте не будемо відкладати цей момент і порадуємо, а ми і здивимо когось із наших слухачів. Супер. Такий смачний гук. Що це була за мелодія? Гэта мелодія «Вулічка», весельная мелодія, коли дзяўчына вийшла замуж, там текст є про те, що у традиції було так, що дзяўчына мела вулицю, ну, якби показувала, яка вона господиня до того, як відіграла веселле і вийшла замуж. І мелодія пається об тим, що ці не розчарована, ці що, але тим, що мені вже вулічку не місці, і хлопцову не любить. Ну, тобі ж любить свого мужа і місці вже у хаті. Що ж, Юрась, ось до ефіру ви сказали, що на ваш погляд час боротьби зі стереотипом, що дуда – це шотландська валинка, наприклад, він вже пройдений, що зараз усі відують, що це білоруський народний інструмент. Ну, не усе ведають, але більшість людей, які глядять, користуються інтернетом, ведають, бо інший час шмат людей вже можуть зайти в інтернет, поглядіти відео, фотоздымки. Коли раніше це було, коли я починав грати, це було. Коли це було? Ну, це коли, я думаю, що для портала Тутбай буде таке порівняння не вельми добре, коли всі користувалися інтернетом і телефонували 8-600-100. І пищав модем всю ночь, дозвонитися було немогчимо. І не то, що там фотоздымки глядіть, або музику спамповати, просто було немогчимо. Сьогодні по запросу Дуда влазить вельми шмат откликів. Google все ведає. Думаю, коли ведає Google, ведає більшість людей, які користуються. І Тутбай так само, я думаю, видасть шмат посилок по Дуді. Але як ви прийшли до Дуди? Чому менавіта Дуда? Чому перевага менавіта гэтому інструменту? Чим яна вас кранає? Ну, тим же, певно, що і вас, але хвороба певних. Ну, певно, бути хворим чоловіком. Ну, Дуда такий інструмент, певно, абиякових нема. Ці чоловік просто ну, не відчуває гука, не хоче. Для його загучно, може бути, що ці він просто закохається в цей інструмент. Ну, бо яких ми не зустракали. Ні ми, ні шотландці, ні словаки, ні бритонці, ні німці. Ну, такі ніякі чаровні. Певно тому, що Дуда формує гук, і гук Дуди, він йде про здихання, про ніяку душу чоловіка, коли ти вдихаєш його, своє повітря, свою душу і отримовуєш звуки. Ну, як романтично сказав. Може, і не так, але прихоже. Але прихоже. А можна сказати, що ось у гэтай музыкі, що гэта музыка наближає нас до історії родного краю, що
Я б сказав, що не до історії, а гэта свядомасць беларуса. У кожнай краіне, пэўна, ёсць свой інструмент, і, можа быць, у нечым былі правы савецкія ідэолагі, калі абіралі для кожнай краіны СССР нейкі інструмент. Не пашанцавала нам, але адным з варыянтаў інструментаў для краіны Беларусь была дуда. На жаль, Жыновіч, Жыдовіч, як хто його називає, не уже починає сам блитатися, ну такі жарти наші дударські, а брав цимбали, ну така ось кривда на його. Але дуда був один з інструментів, і певно, він був другий після, ну і от вагалися цимбали чи дуда. Дуда, як вияснилося, була тяжка для настройки. Як по мені, так ось це купа струн, більш тяжка для настройки. Ви казали, що ось до ефіру був романтичний період, да? Коли ось у нас дуда пішла одраджатися. Зараз який період? Можна його ніяк назвати? Уточнення до білоруської дуди. Я сподіваюся, що зараз формування дударської музики і дударської культури в цілому. Бо романтичний період, коли ну, з дівчиною познайомився, і все добре, все хороше. Зараз довідують люди, мають інформацію про інструмент. Кранає людей, подобається білорусам, є чим гонориться, визиває ніякі емоції у характеру білоруса. І сподіваюся, що зараз таке, те, що треба пережити, таке формування густовної традиції, коли цей пласт стане одним з основним, чим можна презентувати нашу країну. І бути не гіршими, не гіршими, ліпшими за шотландців, коли можна приїжджати зі своєю дудою в Шотландію, і презентувати. Ми їздили у Польщу на фестиваль, і поляки молодці. У них є дуди, а є кози. І такий символ фестивалю дударського, де були, приїжджало 15 білорусів дударів, туди було запрошено у Познань. Був такий символ і написано з підпись «Шкотов на рогі». Ну, до шотландців на рога, якби, ну, коза шотландська, ой, шотландська, польська, ну, ось там удзельнічні. Ну, гэта такі, не тое, што агресівні нейкі, але, ну, смешна, ми адекватні люди, смеємося адзін з аднаго. Але ось у беларускай дудзе є свої асаблівості, калі параноўваць? Як кожны народ має свой інструмент і має свої нейкі адрозненні. Беларуская дуда, вядома, будзе адрознівацца ад шатландскай, при тым, што шатландская дуда, напрыклад, мае іншы мех, але прынцып па ўсіх дудах адзін аднолькавы. Але, напрыклад, шатландская дуда мае таксама, напрыклад, от адзін з варыянтаў беларускай дуды, дзе тры бурдоны. Это тры гукі, которые ззадзі даюць асноўны тон. А у, ну, шатландцы мы бачылі, не такія вот стаяць уверх, беларусы уніз. Ось, але таксама три. Ёсць з адным бурдоном, такі довгий бурдон, і заканчується таким рэгаўнём, драўляным у Беларусі. А у полякаў, наприклад, ось там використовується, ці у словакаў рогі жывёлы. Ну, адрозненняў шмат, і, ну... Што ж, треба значыць, што не кожна музыка можа пахваліцца інструментам, якім ён грае, менавіта інструментам, які ён зрабіў сваімі рукамі. Але ви у нас керівник майстерні по виробу білоруських дудов. Розкажіть, будь ласка, ці... Керівник самого себе. Скільки у вас інструментів вже зроблено? Я вже перестав їх лічити. Ну, любимі інструменти я на них граю. І я так розумію, що любимим інструментом, певно, буде той, який строїть і не підводить себе на сцені, коли ти можеш у 3 секунди настроїти його і далі протягувати грати. Бо, ну, настройка інструмента, певно, це саме головне і перше, що треба освоювати, коли починаєшся вчити грати на ньому. Чула, що ось, каб зробити зі шкури живьоли дуду, треба виховати... Треба виховати козу, а після її забити, і менавіта гэта буде сапраўдная дуда. Як було у вас? Де ви знаходите усі гэтыя прылады? Ну, я ж не ведаю, можна нас Гринпіс глядзіць. Ну, традыцыі было менавіта так, але гэта была не абавязкова каза, гэта была, ну, калі каза, то была традыцыя, калі быў ужо традыцыйны выраб, яна ўпісана ў традыцыйныя вераванні, калі дуда нараджалася менавіта падчас калядаў, дзе мы бачым калядах, калі казу забіваюць, шкуру яе пераварочваюць і робяць за яе інструмент, якби надаваючы істоце інше існаванне. Тобто це не просто забойство, это нейка, што занесе за сабе сэнс і інкарнацыя істоты ў іншым выглядзе.
Тобто, коли залишається жити, але вже в інструменті. Mm-hmm. Але це коли розмовляти про те, що було раніше, коли ти вписувався в традиційні вірування, у практики. Ну, більшість людей не християни, я християнин. І, ну, навіщо забивати, мати шмат мороки зі шкурою, коли її скоро не з заводу готова, mm-hmm. і можна скоро набити там. Раніше, зрозуміло, ось на людей грали на вольному повітрі. Але час змінився зараз. Ну, чому зараз на вольному повітрі? Ось... клуби, хати, mm-hmm. веселі. Ну, зимою, наприклад, зимою ніхто не, там, веселі не грав, але ну, в хатах. Зараз у квартирах махчимо ось кредитувати? Да? Розкажіть я... про свій опит. Ну, у мене опит... Ну... Свояки мої мені не вельми любляться, а сусіди на кнати не вельми і ведали, що я грав ще. А яни не чули, як це махчимо не хочуть? А я не ведаю, ну, от, якби, може тому, що я великий, тому до мене претензій не було, але... Ну, мені пошанцувало, як би, так би мовити, але різні ж доми є, є там, де чутно, там, я не веду, там, кашлянуть нельга, бо сусіда побудеш. Ну, мені так пошанцувало. Але зараз я живу на вісці і граю там скільки завгодно. У час, коли ви викладали як грати на дуді, по вашим особистим назіранням, кого гэта музика цікавить, хто приходить навчитися? Молодь чи дорослі люди? Якого взросту, яких інтересів? Ну, такого часу не було. Гэта, ну, майстер-класи не проводили? Дудари завжди відкриті люди. Коли нехто захопиться, як грати на дудзе, набуде дуду, то йому обов'язково покажете, як це робити. Mm-hmm. Дадуть ну, некі там майстер-класи, що робити, як робити, з чого починати. А ось до кого звертатися? Ось у чоловіка, у слухача нашого, є ожидання, йому подобається гук. З чого почати? Зайти хоча б на мій сайт belduda.com. Після написати вам. Безкоштовно. Да, зв'язатися со мною, коли є ожидання, то все можливо. Це ніякі проблеми, я не бачу. Те ж саме, як на гітарі, як звичайно, там люди вчаться грати. Один вміє грати, не веду там в школі, чи батька його не викладач гітари. Ось він приходить до сябрука і каже, ну навчи, ну покажи, що. З якого возрасту ліпше не починати? Є зрост, коли вже поздно? Ну, немає взросту, коли нечто поздно. Коли вам нечто поздно за взросту, то, певно, у вашій голові нечто не так. Это, ну, не до вас. Дякую. Завсёди можна нечто починати. Але з дудой, ну, коли ти зможеш тримати в руках, то можеш і починати. Тим більше, що майстер може на замову зробити. Ну, ми робили, наприклад, дітські дуди, коли мех робився менше, жалейка менше. Mm-hmm. Ну, як дітям можна було зручніше. Я зрозумів, що це там не 5 год, але там 8-10 год. У мене немає дітей, тому я не ведаю, як вони виглядають. Це узрост, але, певно, вже дорослий. Mm-hmm. То, і коли він може тримати, то коли ласка. Що у вас виховала дуда? Ось які риси у характеру, мабуть? Як вона попливала? Можна казати про таке, що був ніякий вплив? Не хочеться про особисте. Чому? Ні, ну коли ви займаєтесь, значить, вона вам чимось допомагає, мабуть. Давайте спитаємо її. Ну, я не можу, я ніяк не аналізував, але, ну, певно, моє все життя... На житті змінилося з того часу, як ви почали грати? Ну, так, певно. У ліпший стан? Це все одно ліпше, ніж живуть у там, бідних районах Аргентини. А давайте розкажемо про дударський клуб. Це була ваша ініціатива так само його зробити. А, ну, это... Як він існує зараз? Чи існує, яким чином? Є ли удільники, скільки їх чоловік? Є така інформація? Ну, дударов поберуся зараз більше за 50. Там перелічених нами вже там, може, 60. Mm-hmm. Там 4 майстри, чи 5, чи 4. Mm-hmm. Не треба згадувати. Не так і шмат. Але... Є у нас регіон відомий на дудару? Ні. В область, Мінськ, мабуть. Бо всі, mm-hmm. всі тут. Всі, якби... Ну, якби... Мінськ тому не тому, що тут народилися всі дудари, а тому, що тут якби центр ніякої клубної культури, де клуби ввогулі, де шмат людей збираються, можуть вместе робити ніякі проєкти, після там відпочивати, їздити до Матуль, там у Гомель, Гродно, по суль є дудари, в принципі, так, в Гродно, в Гомелі, в Могильові.
Дударський клуб. Ці Дударський клуб був, до речі, основною ідеєю, до чого було питання, як навчитися грати. Він задумувався і робився до такого, щоб люди могли прийти у клуб, звичайно, потанчити, послухати інструмент. Це вольне таке об'єднання майстров, дударов. І просто поділитися своїм опитом і спитати, хто має питання, які, де набити. Ну, де зараз проходять зустрічі? Є зустрічі у вас? В цьому році поки що немає зустрічі дударського клубу. Год скінчується, ці навчальний год. Про який год розмова? Ну, у нас, звичайно, починалося все це більше за кінець літа. Це починалося у листопаді, але у цьому році маємо певні перешкоди поки що. Невідомо, чи тримається, чи буде, не буде. Бо вельми тяжко знайти пляцовку, каби на всім догодило. І, на жаль, більшість дударів вже так виростали, мають своїх ніяких таких життєвих проблем. Діти, там. А молодь як цікавиться? Молодь цікавиться. А які це люди? Ну, мені просто цікаво. Це Это різні люди. Хлопці, які у рицарському клубі, ні, це дизайнери. Это не еду там профессор, это бизнес-соуцы. В Охоле такие, если сделать срез, то, в принципе, такие докованные люди, яким просто захопились инструментом, и им это сподобалось. Им просто хочется им заниматься. А женщины приходят научиться? Тихо, это не жаночая справа совсем. А разные меркования есть, нет так. Ну, є жінчини, які грають? Є, звісно, Оксана Костян, Аньола, після, ой, дай Бог всіх, ну, я не буду згадувати, а то, звісно, ніяка покривдиться. А ось, є, грають, є різні ставлення до цього, чи можна, чи як це буде виглядати, як це у традиції. А як це може дрено виглядати? Це ж тільки захоплять може, у традиції. Ну, зараз ми коснемося такої теми. Не дозволяє традиція, чи що? Ні, ну, традиція не було жінчин дударок, бо тим більше, тому що, ну, там було писання чоловіку, культуру і осяроддя інше, ніж сьогодні. І, наприклад, дуда не просто тому, що це мужчинський інструмент, як меч, там, чи нож, там, чи, там, щит, шлем, якесь зброя ніяка. А тому що не носив ніякий сакральний сенс. І так само в этом сакральном сенсе было писано, что это мужчинский инструмент у сенсе, как это больше расповесить, так толерантно. Скажите, как есть. Ну, у сенсе, что это мужчинский инструмент, такие связаны с сутностью мужчины. Ну, а все ведут, чем отрознивается женщина от мужчины. А про какую сутность за разговорка? То есть это моц, ці самостійні, я процитую самий крайній випадок, як казав один з Інституту культури, є такі, не буду називати його ім'я, всі відають його, що коли, ну, такий жарт на цей дудас вже ходить, коли граєш на дуді, дуда, що дуда вже визиває дощ, а дощ, це що дощ, це кормить землю, землю все росте, то отримається, що коли ти я боюсь, що скажу за це слово, коли ти граєш на дуді, то ти дрочиш. Ось це такі, ну, це жарт, такі ось, ну, уявлення, там, цей чоловік дудар, ну, він філософ, не філософ, а я не знаю, як його називати. Все, проїхали цю тему. Агулом, ну, ось, на об цій сутності, мужчинської ведеться речі, що коли жінка тримає у роті, ведеться, ну, коли не домовить, що тримає, то... Зрозуміло, які порівняння можуть бути. А що супроводжає звичайні сходки дудару? Ось уявляється чомусь танці, їжа, столи з їжею. Що насамреч відбувається звичайно? Ну, глядячи, про які сходки казати, сходки можуть бути різні. Наприклад, дударський клуб наражався такі з корча. Корч це був, де збиралася молодь у парку. Випити томатного сока чи ананасового і потанчити. А зараз молодь танчить на концертах? Так, звісно, сьогодні буде концерт, не дударський клуб, але має так само дударську назву «Дуда Денс». Рекламу можна? Закликаєте. Закликаю всіх, увечері буде такий «Дуда». У якій годині? О 9-й вечора, бар «Койот». Я там не був ще ні разу, кажуть, надто гламурний, поглядим. Хто там буде грати? Гурт «Пава». Це хардстайл, дабстеп, транс. Я шмат вивчив за цей год сучасних словів.
Агулом білоруський фольклор упісаний у сучасну культуру, білоруський, ну, там, як є Дудар, так, певно, там є такий перевал в нашому гурці на дударську сутність. Дударські мелоди, білоруський фольклор у живим виконанні і у живій електронній музиці. Тобі ж, ну, зараз мені це так вельми подобається. Що ж, є можливість ще щось зіграти нам на дуді? Ну, можливості завжди. Давайте поспробуємо. Але так, щоб таке зіграти, подумати. Є у вас любима мелодія? Єсть. Вальс Вовкалака. Гэту мелодію навчив мене мой наставник, майстер Тодор Кашкуревич, один з лепших. Я сподіваюся, я не буду мати кривду зі своїм гуртом на мене за те, що я граю в ефірі. Гэта їх репертуар, але ну, надто файна мелодія. Ну, чому не згадати? Ти ж зробив мені ще одну рекламу гуртом. До речі, так само запрошую в інтернеті знайти гурт «Еса», це менавіта йони, і вони роблять зараз майстер-класи по не то, що там не тільки дударська, але вогулі білоруської традиції. Ну, агулом введіть в Google «Еса», Тодор Кашкуревич, і ви знайдете шмат так само цікавого. Дякую. Що? Скончилась передача? Ні, ще протягується. Як ставляться до білоруських дударів за межою? Чи поважають їх? Не ведають, ніяк не ставляться. Ну, Польща ведає. Зараз такі розповсюд інформації, такі вельми добрі і якісно, бо шмат людей, які цікавляться, ну, я думаю, що ви зрозуміли, що дударський клуб, таке дударське компанство, воно має такі ж відносини не тільки в Білорусі, то, що от робиться дударський клуб, це і в Бретонії, Британії, і в Німеччині. А тут розбираються сюди разом і тримаються один одного. І тому в музеях мало, поки що невідома білоруська дуда. Її шукають у нас, ми відомо, де наша дуда. У Лєпілі лежить білоруська дуда, у Вільмі білоруська дуда, в Москві, у Петербургу. А поки що європейські музеї не всі ведуть. Був зроблений один інструмент, я робив для Познанського музею музичних інструментів польського. Ну, а там ось є вже одна представлена білоруська дуда. Але сьогодні вік технології, розповсюд інформації – це не тяжка справа. Окрім штогодового дударського фесту, дударського клубу і ось зустріч, вечорин такого роду, як сьогодні увечері, що ще відбувається у дударському світі в Білорусі?
Є ще ніякі події у нас? Дударські конференції. Дякую Богу, і те робить таке Пантана Дудар, музика Дмитрий Сосновський. Ён збирає. Агулам гэта... Бліжэйшы, калі будзе? Ёсць ўжо нейкія даты? Ну, заўсёды традыцыйны дударскі фэст, это пад Пасху. А канферэнцыя? І канферэнцыя, звычайна, праходзіць... Ну, звычайна, праходзіць она таксама. Ёсць дзень сярод дударскага фэсту, это будзе канферэнцыя. Але в мінулым годзе пры падтрымцы не згадаю. Был праект амерыканскай амбасады па ахове традыцыйных помнікаў, музычных таксама. І вось тады таксама было ў дудках зроблена яшчэ адна канферэнцыя. Агулам гэта, ну, ведаце, заўсёды, як раней было, все гулялі на двары і дзяліліся інфармацыяй адзін з адным. А сёння як бы інтэрнэт, і здаецца, што да суседняга дому, да суседа дайці цяжка, не бачышся. Такі вось век інфармацыі. Таму асобная справа, самі людзі самі сабе варацца, нешта знаходзяць, нечым дзеляцца ў інтэрнэце, але не ўсім гэта атрымоўваецца. Трэба нейкія такі тактыльныя перадачы, нейкая, ну, проста сустрэцца разам, пагутарыць. То есть менавіта для гэтага і робяцца канферэнцыі, каб нехта мог падзяліцца сваім назапашаным матэрыялам і абсудзіць гэта ў агульным коле. Як, што рабіць далей, вось, напрыклад, з дударскім клубам, з дударскім фэстам. Ёсць фестываль, на якім вы марыце пабываць? Дударскі фестываль? Ці нейкая дударская падзея ў іншай краіне, напрыклад? Ну, я спадзяюся пабываць на ўсіх еўрапейскіх фестывалях дударскіх, бо, ну, дазнавацца нешта новае, это заўсёды цікава, і іншых людзей пабачыць, тым больш, што там сяброў ўжо шмат. Але у вас ўжо вялікі, багаты вопыт ёсць, да, выступу? Фестывальны? Да, фестывальны. Які фестываль больш за ўсё запомніўся, ось, які згадваеце? Ёсць такі? Вось першае, што думаеце? Першае, што з'яўляецца, не ведаю, можа, там, адзін з першых дударскіх фэстаў беларускіх быў вельмі файны, калі прыйжалі палякі. Ну, асноўная справа і праблема ў тым, што гэта ўсё справа апантаных людзей. Я спадзяваўся бы, было б нашмат лепей і густоўні для краіны, калі б беларускія бізнэсоўцы дапамагалі, рэкламавалі сваю прадукцыю. Тыя ж самыя там піўныя кампаніі маглі б зрабіць піва Дудар, якое ёсць у іншых краінах. Маё меркаванне, што фарміраванне брэнда нацыянальнага, яно абавязкова будзе менавіта асяроджана на дудзе, як музычнага інструмента. Гэтым мяне ніхто не пераканае. Тобіш, ну, першая кампанія, якая гэта зразумее іх і зробіць гэту палітыку такую рэкламную, то яна будзе ў выйгрышы. Бо Дуда – это адметнасць беларуса сярод усяго света. І, ну, першае даказанне, такая справаздача, напрыклад, вы. Для мяне гэта звычайны інструмент, я з ім жыву, для вас гэта нешта чароўнае, і пра што вы ўжо не забудзеце. Што ж, дзякую вам, Юрась Вялікі, за вашу справу. Сябры, вас заклікаю слухаць родную музыку і ганарыцца нашымі майстрамі. Трымайце нас у курсе вашых падзей і заставайцеся тут. Бай.